Роботи розпочали о 10:30. Першим зносять кіоск, в якому продавали молочні продукти. Власника споруди в цей час не було. Вчора власника було попереджено про те, що зазначена тимчасова споруда підпадає під демонтаж. Він був попереджений, вони вчора винесли все своє майно з кіоску і сьогодні було демонтовано. Неподалік працює Петрос Петросян. Чоловік 9 років тримає кіоск з одягом проти знесення. Демонтують ці точки, люди ж платять налоги. Демонтують ці точки, люди платять податки. Звичайно, не хочуть продовжити далі сервітути. І, мабуть, комусь це цікаво – прибрати ці будки. І побудувати якийсь комплекс і здавати в оренду. А тепер ці всі точки приберуть. А хворим речі першої необхідності люди ж продають. І доведеться їм же бігати по всьому місту скуплятися. А діти хворі, вони не можуть їх надовго кидати. В кіоску з випічкою продавчиня закрилася усередині. Відмовлялася виходити, доки не прийде власник. За півгодини приїхав власник ларька. То, що поліцію визвали, поліцію чи що, це нічого не значить, що вони будуть ламати моє власне. Ви будете завтра за свої гроші ремонтувати те, що вони зараз ламали? Ні, звісно. На даний момент не треба нарушати общественний порядок. Я мирний житель, нічого я не нарушаю. Ви без документів на землю, це городська земля. Документи подані. А не є у вас дозвіл, є случай? Ні. Дозвіла немає, на цій точці немає. Подали, так, ми подали документи, тому що год поміняється. Як тільки ви получите, ви зможете поставити. Я опять поставлю, я не буду вас спрашивати, я опять поставлю. Поставити. Да, поставлю. Власник мав 10 днів, аби самостійно знести конструкцію. Зазначеного підприємця було попереджено два рази ще весною минулого року та в 10-му місяці, ну також минулого року. Тобто він був попереджений, але самовільно звільняти земельну ділянку він не захотів. Також ми з ним вчора спілкувалися, надавали можливість самостійно прибрати тимчасові споруди, але він також цього не зробив. І сьогодні здійснюється примусовий демонтаж. Власнику кіоску дали можливість забрати продукцію та майно з кіоску, після чого почали демонтаж. Юля Стуба привела до лікарні донечку, спостерігає за знесенням. Мінус, тому що дитина ось хоче їсти, а не можна було зранку їсти. Зранку треба аналізи було здавати, зараз хоче їсти. Пішли, купили зразу, щоб далеко не йти. Це важливо для міста, тому що, по-перше, якщо тимчасова споруда розміщена самовільно, то не сплачується оренда земельної ділянки, тобто бюджет втрачає кошти, які можна було б направити на суцільно важливі проєкти, так би мовити. Це по-перше. По-друге, більшість цих тимчасових споруд, вони знаходяться в дуже незадовільному санітарному стані і так далі. Також ускладнюється прохід пішоходів. Ось, ну це основні причини такі. За правопорядком слідкували патрульні. Забезпечення охорони місця подій по демонтажу незаконних споруд. Забезпечуємо громадський порядок. Невеликі конфлікти відбувалися між людьми тут, ну все добре, все спокійно на даний момент. Демонтажем займалися підрядники ФОПу «Байда». Знесли три незаконно встановлені споруди. Вчора на цій вулиці знесли ще дві. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.